Перший за кілька місяців пакет допомоги з боку США для України, оборонної допомоги. Виділили його із запасів Пентагону, адже перерахували кошти, які використані були в минулому бюджетному році. Як ми знаємо, там був певний залишок, навіть кажуть до 6 мільярдів доларів. І ось ще не всі ці кошти використані. І в критичний момент, коли Україні вкрай необхідні боєприпаси, у адміністрації Джозефа Байдена та оборонному відомстві американському знайшли 300 мільйонів доларів для того, аби профінансувати новий пакет оборонної допомоги. В цей пакет входять, зокрема, боєприпаси для хаймарсів і артилерійські боєприпаси різного калібру, 150 мм, 105 мм, інші комплектуючі, важливі для нашого війська, і стрілецькі боєприпаси, і так далі, і так далі. І навіть от видання, газети, журнали американські, Wall Street Journal та інші пишуть про те, що Пентагон може передати Україні ракети «Атакамс» з великої дальності до 300 кілометрів, 290 кілометрів дальність ураження таких ракет. Поки що це неофіційно, але от принаймні журналісти Wall Street Journal пишуть, що американське оборонне відомство відкрите вже для передачі таких «Атакамсів». І раніше, якщо в Пентагоні раніше наполягали, що подібні ракети треба берегти для себе, для своїх потреб військових, то зараз позиція змінилася, бо нібито американські військові можуть використовувати ракети наступного покоління Precision Strike Missile. І тепер вже такі «Атакамси» на 290 кілометрів можна передавати Україні, а не економити і, власне, тримати їх для себе. Однак у цей пакет допомоги, який надходить, так само на рівні поки що неофіційних заяв, можуть увійти «Атакамси» поки що меншої дальності, що 160 кілометрів дальність ураження цілі. От такі новини надходять з-за океану. Крім того, там у Конгресі триває спроба демократів, конгресменів обійти спікера Джонсона стосовно якраз контролю його над голосуванням щодо оборонної допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. Все це називається, власне кажучи, такою петицією, якраз, яка може допомогти обійти якраз контроль спікера. І збирають демократи, конгресмени в першу чергу. Якраз підписи під цією петицією потрібно зібрати 280 підписів. Зараз 177 на сайті якраз Палати представників зафіксовано підписів конгресменів, і рухаються поступово до необхідної кількості конгресмени, аби змогти, власне, поставити на голосування без спікера Джонсона це питання. Ну, вже загострюється конфлікт між конгресменами, між самим спікером. Ну, але потрібно, власне, знайти якусь кількість конгресменів з числа республіканців, які підтримують цю петицію, яка допоможе, власне кажучи, проголосувати оборонну допомогу для України без Майка Джонсона. Про те, чи це вдасться зробити, наскільки це швидкий, ефективний механізм у Конгресі США, про інші процеси, які ми спостерігаємо у Вашингтоні та Сполучених Штатах, спілкуємося із гостем нашим, політолог-міжнародник і дипломат Руслан Осипенко з нами на зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, вітаю. Історія з петицією, яка має на меті, власне, все ж таки, попри позицію Майка Джонсона поставити на голосування питання підтримки України. Наскільки це ефективний інструмент, чого можна очікувати від цього? 177 голосів, які набралися от буквально трохи більше як за добу. Чи це добрий темп, власне, який показує підтримку в Конгресі у бік України? Це політичний важель тиску особисто на спікера Джонсона для того, щоб він зрозумів, що якщо він не буде ставити на голосування це питання, то можуть знайти коаліційно і республіканці, і демократи 218 голосів і просто обійти його. Там ми бачили і звернення і від демократів, і навіть від республіканців, які звертаються до нього, щоб він не заважав і дав можливість поставити на голосування, тому що, як кажуть, час спливає і весь світ дивиться на Сполучені Штати Америки, на це голосування. Тобто велика частка республіканців розуміє важливість цього рішення для самої Америки, не для України, а для самої Америки. І тому до Джонсона навіть його однопартійці звертаються, республіканці, що він поставив це питання. Ну, він це питання не ставить з зрозумілих причин, тому що зараз Трамп, інтереси якого він представляє, він у фаворі, він виграв, скажімо так, праймеріс, і він буде номінований як кандидат у президенти Сполучених Штатів Америки. Тобто він зараз в своїй силі, в сильній позиції, скажімо так. І Джонсон, я думаю,
думаю, буде тримати цей законопроект тримати і не дасть обійти. Або як серединне рішення буде пропонувати від республіканців інший проект, який за змістом буде зовсім інший. Тобто допомога може зменшитися, може бути у вигляді кредитів, як казав Трамп. Оце як серединний варіант. І треба дивитися на час. До 22 числа Сполучені Штати там перериваються знову робота Нижньої палати. І тому у них тиждень фактично. Якщо казати про темпи, чи гарні темпи, чи ні, ну треба 280, а ви сказали 177 там. 218 потрібно, зараз 177. 218, да, вибачте, 218 потрібно, зараз ми маємо там 177, тобто темпи за тиждень набрати до числа необхідного, щоб обійти спікера Джонсона, я думаю, не вдасться. Тому це можна просто розглядати як політичний тиск на нього, йому дають зрозуміти, що це рішення потрібно ставити все-таки на голосування, але він буде стояти на своєму, з моєї точки зору.